Смотрите, во. Во. Дивіться, ось бачите, уся в ямах. Плити вже розламані. Вони не подумали ні про водіїв, ні про людей, які тут живуть. Юрій показує нову дорогу, яку поклали місяць тому. Ми думали, не зроблять нормальну дорогу. Ми думали, що вони зроблять нормальну дорогу. Зроблять, як за нормами. А тут під плитами немає основи. А так плита лежати не буде, вона гуляє. Те, що дорога буде неякісною, розказує водій Олександр, було видно одразу. Працівники підрядної організації клали плити вже потріскані. Не виводили рівно стик у стик, продовжує чоловік, та залишали між плитами великі щілини. Хлопці з того боку від переїзду робили нормально, а потім почали стелити плити тяп-ляп. Якісь некваліфіковані працівники лише граблями щось загрібали, а плити кидали не за технологією. Робили, щоб швидше зробити, та й до кінця не доробили, кинули і поїхали. Роботи припинили, бо замовник, а це державна установа місцеві дороги Херсонщини, розірвала договір з підрядником через неякісне виконання, розказує заступник директора установи Анатолій Галамага. Дорога на вулиці Паровозній була поділена на дві ділянки. За словами чоловіка, перша від залізничного переїзду до вулиці Вишневої – це 1745 погонних метрів. Роботи на цій ділянці виконані повністю. Ремонтом займалася одеська фірма. Найближчим часом її передадуть балансоутримувачу. Друга ділянка – 1470 погонних метрів від Вишневої до Миколаївського шосе. Анатолій Галамага говорить, тендер виграла нікопольська фірма. Вартість робіт – майже 14 мільйонів гривень. Через погане водовідведення дорога тут з бетонних плит. На жаль, підрядник виконав роботи неякісно і застосував неякісні плити. Тому майже 200 плит на сьогоднішній день мають тріщини, мають руйнування. На сьогоднішній день виконання на цій ділянці робіт тих, які якісно можна віднести до якісних, які можна прийняти для оплати, це 6 мільйонів 193 тисячі всього із 13 мільйонів. За асфальт на першому відрізку сплачено з обласного бюджету близько 16 мільйонів гривень. За роботи на другій ділянці мали сплатити з міського і обласного бюджетів, розказує Анатолій Галамага. Проте місто грошей не дало. Чи буде фінансування наступного року? З цим питанням ми звернулися до заступника начальника міського управління транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку Олега Богданова. Відповідь він пообіцяв надати завтра. Обирати нового підрядника, за словами Анатолія Галамаги, планують наступного року. Ольга Ляшенка, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.